Я вас вітаю в ефірі «Точка зору». В гостях у нас сьогодні Денис Журавльов, доцент кафедри історії України історичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна. Я вас вітаю. Дякую, що прийшли до нас до студії. Цього тижня в Україні говоримо про роковини, так, Голодомору. І дуже цікаво було б почути від вас цікаві факти, які відомі харківським історикам. Тобто, зокрема, про Голодомор на Харківщині. Що відомо, можливо, якісь нові факти, які стали відомі незабаром. Я зрозумів. Ну, справа в тім, що Харківщина, для Харківщини вимір саме 32-33-го, він важливий, перш за все, через те, що це ж була столична область. А тільки, в 32-му році створили області в Україні, і, відповідно, областей тих було дуже мало, це був експеримент більшовицький, там 5 областей всього лишень. Відповідно, Харківська включала в себе величезну територію, це і Полтава, і Суми. От, відповідно, населення десь до 6 мільйонів чоловік, стільки, скільки воно ніколи більше не було. От, і це столична область. До 34-го року Харків – столиця радянської України. От, тому самі розумієте, що якби Голодомор в столичній області, він був помітним. Через те, що керівництво місцеве, воно хотіло зробити все, аби хлібозаготівлі були виконані. Угу. Так, відповідно, якби Харківська, вона була перша, вона була найголовніша. І в будь-якому разі те, що апробувалося тут, воно далі йшло по решті областей, так, решті з 5 областей тодішньої України. Коли ми можемо говорити, що почався Голодомор? Тобто це 32-й чи все ж таки раніше? В принципі, якби проблеми певні, да, ті, що називали проблеми з харчуванням, вони почалися, звісно, раніше. Тобто, якби на початку 32-го року певні перебої з харчуванням мали місце. Це ще далеко не був голод. От потім був врожай 32-го року. Врожай, судячи з усього, з того, що ми маємо, був середній. Він не був ні поганий відверто, як в 47-му буде, да? Він не був дуже хороший. Тобто літо було посереднє, врожай посередній, от якогось лютого неврожаю не було, але при тому, при всьому, ми знаємо, що проблеми з хлібом починаються вже дуже серйозні восени. Тобто, от як тільки зібрано хліб, в жовтні-листопаді починаються проблеми із хлібом і хлібні черги. От ми знаємо саме по Харкову, є в нас унікальні фото, в принципі, зроблені абсолютно випадково на вулицях, там, де от люди апробували, припустимо, камеру нову, да, фотоапарат, і сфоткали чергу хліб. Ну, ясно, вони за це моментально потрапили в ОДПУ, їх потім випустили, правда, але якби сам факт, да, що хлібні черги вже були восени, от і вони були помітні. Але це в місті там, де, власне, Голодомору, то як такого не було, там голодувало село. От, відповідно, справжній голод, той, який вже з смертельними випадками, він починається в пізній осені і взимку. От, а пік голоду, зрозуміло, що і Голодомору як такого, да, це у нас весна. Тобто тоді, коли з'їдено все, грубо кажучи. Вже 33-го року. Так, це 33-й рік уже. Тобто починається, ясно, що це з пізньої осені 32-го. От вся зима і, відповідно, весна 33-го – це найбільший розпал. І так по всій Україні. Тобто це абсолютно типово. Голодувала більш все ж таки область, так? Голодувало село, само собою, голодувало село, причому це так було знов-таки по всій Україні, тобто сільська місцевість голодує, в містах є проблеми з харчуванням, але вони вирішуються. Тобто там є карткова система, там є видача пайка хлібного, і в принципі в містах люди помирали, але помирали селяни здебільшого. Тобто, знов-таки, журналісти, всі, які побували в СРСР і в радянській Україні, вони бачили цих мертвих людей на вулицях. От, і, відповідно, це були селяни, які приходили за хлібом, за їжею в місто. От, тобто, міщани, вони не шикували, само собою, але вони з голоду масово не помирали. Угу. Також можна так зустріти в інтернеті цікаві факти свідків, скажімо так, які залишилися, говорили про те, що скільки вони йшли до міста, тобто, може, і місяць займала цей так. час. Ну, проблема в тому, що, по-перше, люди були реально дуже виснажені. От уже взимку це виснаження було таке, що реально почалися випадки дистрофії. От єдиний момент, знов-таки, з цифрами, да, ми далі, мабуть, зачепимо це питання. От, проблема в тому, що не реєструвалися смерті від голоду. Тобто, з діагнозу от, помер від голоду чи від дистрофії – це унікальні випадки в історії цього Голодомору. Да? Там по Харківській області
області. Наскільки я пам'ятаю, наші дослідники знайшли, по-моєму, 161 справу, де от було чітко написано «смерть від голоду». От, і це було сміливо, тому що лікар, який запише, чи фельдшер, чи будь-який там чиновник, який запише, що людина померла від голоду, він тим самим визнає факт, що да, голод є. Да, не якісь там проблеми, не гаразди. От, а решта писали що завгодно. Тобто це були там смерті від, значить, ну, вплоть до анекдотичних випадків. От воно звучить страшно, да, анекдотичний випадок про Голодомор, але тим не менше. Там помер від смерті. От є в нас по Дергачівському району. Помер від смерті, людина просто померла. Да? Або там віджила своє, 57 років жінці, віджила своє, ну, віджила. І в музеї Голодомору, якщо не помиляюсь, є ця книга, де можна розгорнути і... Саме так, там є діагнози, є, якби, ну, реально дуже мало писали саме про смерть від голоду. Да? От, тому... Хто, в кого їжа була, кого годували по карткам? Так, значить, ну тут перш за все це місто, це Червона армія, само собою, от ті, в кого родичі були або чиновником партійним, або радянським, бо, ви ж знаєте, була подвійна система, да? Була якби радянська влада, і, по суті, дублювали партійні органи. От там, само собою, був пайок, армія, органи ОДПУ НКВС, само собою, там були пайки, там люди не голодували, їхні родичі не голодували. От робітники, робітники заводів мали тверду пайку, і вони її їли, якби і родичі їхні їли. От інтелігенція, в принципі, міська, ну так само там, ситуація була краща. В селах, знову таки, село, яке виконало хлібозаготівлі, да, то там воно не ставилось на чорну дошку, да, його там не оточували військами, от, воно, в принципі, мало шанси вижити. Але проблема в тім, що хлібозаготівлі були завищені відверто. І виконати хлібозаготівлі – це була рідкість реальна для 32-го року, для врожаю 32-го року. Тому на селі, ну, не голодувала мінімальна частина селянства, да, голодувала більшість. От. Інша справа, що десь, ну, грубо кажучи, ці от бригади, да, хлібозаготівельні, вони працювали з особливим остервенінням, десь вони працювали в півсили. От там, де в півсили, там селяни мали шанси вижити. Причому бригади, вони ж були теж там збірна селянка, там і робітники, там і навіть інтелігенти були, он там Сосюра записався в бригаду буксирну, да, він потім звідти вийшов, бо у нього почав просто дах їхати від того, що він бачив. От, але в цілому, якби, там люди різні, але в основному це робітники, це люди з міста, які, якби, ну, розуміли так, що це їхнє завдання, да, забрати хліб. А що, ну, в пайок входило? Пайок там твердий, власне кажучи, тверда, ну, чітка кількість хлібу і, відповідно, овочі, тобто, ну, це, в принципі, мінімально, але те, що потрібно для виживання. От трошки м'яса, трошки овочей. Угу. Чи можливо було собі щось взяти, якщо, наприклад, збирали врожай? Чи все так, ж таки... так. Ну, це ж знаменитий цей закон про 5 колосків і так далі. Тобто, на початку, ну, якби для українського селянина голодувати – це не щось рідкісне. Да? Тобто, таке бувало в 19 столітті, таке бувало в 20-му. От, був цей дуже тяжкий голод, да? 20-го, 21-го, далі там. От, тобто цей був голод. Але проблема в тім, що в ті часи, як правило, селянин приховував, ясно, що овочі, от якісь корінці, якась їжа обов'язково десь була захована. Да? Тобто люди готувались до такого, от, і якби виживала все-таки більшість. Тут проблема була в тім, що вирішено було вигребти все. Забрали все? Так. От в тому і проблема, що якби поки можна було там, не знаю, вкрасти в колгоспі, да? Чи якщо от хтось вже записався в колгосп, там трохи буряків мерзлих, да? Взимку. Гнилої картоплі, чи там не гнилої картоплі, трохи хлібу, бо ясно, що з полів збирався не весь хліб, десь там ті колоски реально стирчали, от і з-під снігу вони навіть стирчали. Тобто там були шанси вижити, але проблема в тім, що за оцим законом вже якби і мінімальні крадіжки соціалістичної власності прирівнювалися до серйозного злочину. Якщо до того це була адміністративна відповідальність, то тепер стала кримінальна, і це було 10 років або розстріл. Вищий, якби називалося, вища міра соціальної відповідальності чи соціальної защити. Таким чином, все ж таки, влада намагалася прибуркати, так, українців. Там кілька сенсів було в цьому. Чи дійсно напередодні, перед 32-м роком, були якісь бунти, були якась такі народна? Ну, там реально причин, то їх кілька. Якщо дивитися от об'єктивно, да, на те, на що владі був Голодомор, от причин реальних кілька. Ну, перше так, це те, що зі згортанням НЕПу влада відчула опір села.
чому опір був всюди в СРСР, але українське село, воно було багате, порівняно із там нечорнозем'ям російським. Воно було мало досвід, ну скажімо, боротьби, да, часів революції. Тобто, ну ясно, що у селянина обов'язково щось десь було заховане. Не тільки їжа, а може там і обріз під стріхою. От, тому якби загнати його в колгосп і забрати в нього хліб без опору було неможливо. От, тобто головна причина, да, це приборкати, ну скажімо так, у випадку, якщо село почне бунтувати, то, кажуть, під корінь вирізати, кажуть, бунт можливий. А другий момент, не менш важливий, це викачати гроші на індустріалізацію. От, бо з 32-го року відкриваються торгсини. А торгсин – це у нас місце, де можна здати там який-небудь червінець золотий, який у тебе там від батька, від діда лишився, або там цей каблучко золоту, чи ще що-небудь, і відповідно отримати хліб той же самий. От. І за час Голодомору в торгсинах кілька тонн дорогоцінних металів з України було вийнято. Тобто люди здавали останнє, я знаю особисто випадки, коли да, реально там якийсь предмет із дорогоцінного металу, він врятував життя людям от, під час Голодомору. Да. От, тому це ще одна причина, тобто якісь внутрішні резерви для індустріалізації. От. Ну і само собою для якби, радянської влади, які там селяни були представлені мінімально, село воно завжди було чужим, незрозумілим і таким, якому треба от, зламати хребет і змусити йти в колгосп. Тобто колективізація – це ну, якби, глобальна причина. От загнати його в колгосп, і аби село ніколи більше не намагалося робити те, що воно робило під час революції. Бунтувати, не йти в, якби, в комуну, да? Те, що тоді називалося і так далі. Тому це от головні причини. А коли про це дізналася міжнародна спільнота, і коли такі перші були сигнали? От класна тема насправді, тим більше, що ну, дізналася майже одразу. От, реально, якби СРСР потрапив, ну, скажімо так, в центр уваги світової преси, по суті, майже одразу, як тільки почалися випадки голодних смертей. От, в СРСР були акредитовані журналісти західні, їх були десятки, от, але проблема була ось у чому. В СРСР їхали з акредитацією, як правило, люди, які симпатизували радянській владі. Ну, вона їм була не просто цікава, вона їм була симпатична. От, ну, і класичний приклад – це Волтер Дюранті, само собою, да, це «Нью-Йорк Таймс», от знаменитий журналіст, він Пулітцера отримав потім. От, якби він був лівих поглядів, він симпатизував радянській владі, відповідно, він мав інтерв'ю зі Сталіним, це знамените. От, і коли він поїхав в Україну, то його реакція була, ну, йому показали все правильно, зрозуміло, да? Показали, як процвітають колгоспи новостворені, що там все нормально. Ну, він, очевидно, він в Харкові бачив голодні смерті, він не міг цього не бачити. От, але він на це закрив очі, відповідно, його реакція була, в СРСР є продовольчі труднощі, там є черги хлібні, але там немає ніякого голоду справжнього. От. І паралельно це були журналісти типу Гарета Джонса, який так само побував в Україні, теж він британець, ну, валієць. От. Він був так само в Харкові, він був під Харковом, він їздив, по суті, він був акредитований, але їздив він самотужки, тобто він явно вийшов з-під крила своїх кураторів ОДПУшних, їздив сам. Він бачив те, що бачив, потім він про це написав кілька статей, цикл. От в результаті вже восени 32-го року на Заході знали про те, що в СРСР насувається реальна катастрофа на селі. От, взимку 33-го року виходили і в Штатах, і в Британії газети із заголовками про те, що в СРСР дуже серйозні проблеми із саме харчуванням. От. І якби знати про це знали, але знов-таки симпатики СРСР на Заході, вони говорили про те, що це праві роздмухують скандал. Та, що якби от ті, хто ненавидять радянську владу і взагалі ліві ідеї, от вони, мовляв, роздмухують, насправді проблеми є, але вони просто перебільшені оцими от такими, як Гарет Джонс. Да, потім. А чи могла бути якась реакція міжнародної спільноти? Так, звісно, і могла. Відповідь, в принципі, Сталіна ну, на це. Справа в тім, що якби ми ж маємо приклад, коли така реакція була. От 21-й рік голод, перший великий голод радянський. От, там реакція була абсолютно інша, там світ про це знав абсолютно достеменно, Радянському Союзу допомагали, там були комітети допомоги, тобто реально намагалися допомагати масово. Там і Фрітьоф Нансен, і якби всі, хто завгодно, вони намагалися допомагати там голодуючому Поволжю, Україні. От. І радянська влада це допускала, бо той голод, він був частково природній, частково він був штучний так само, але там, принаймні, там був неврожай. В 32-му неврожаю не було, і тому визнати факт голоду, це означало визнати факт його штучної природи.
От, бо всі прекрасно знали ситуацію із харчами, що на початку харчі були. От, тому якби для сталінського режиму стало ключовим моментом голод повністю замовчати. От, відповідно, його замовчували так, як не замовчували попередній голод. От, відповідно, всі от, спроби достукатися там, не знаю, і створити якісь органи допомоги, чи там перераховувати гроші на голодуючих, все це моментально ну, якби, присікалось да, радянською владою, яка вважала, що голоду немає. Всі розмови про це ведуться ворогами радянської влади. І якби того ж Джонса моментально акредитації позбавив Літвінов, нарком іноземних справ, його вигнали, і він 35-му якби, за нез'ясованих обставин загинув в Маньчжурії. Тобто, ну, очевидно, дотяглись до нього таке. От, тому от, різниця саме між попереднім голодом і цим голодомором, да, це от саме те, що його відверто замовчували і так. Куди, де ховало зерно? Mm-hmm. Де його, говорили, чи топили та інші якісь були? Маєте на увазі влада чи селяни? Ні, саме влада, що збирала у селян. Так, зрозуміло. Куди все? Зерно йшло на продаж, перш за все. Тобто, ну, якась частина, зрозуміло, йшла на ті ж самі хлібні пайки для робітників, інтелігенції, там, грубо кажучи, армії і так далі. Але значна частина просто йшла на продаж за кордон. Тобто, радянське зерно було дешеве. І, відповідно, цей період закупівлі зерна в СРСР здійснює далеко не одна західна країна. Тобто переважна більшість – це от те, що ми бачимо да, у сучасних там, спробах екранізації да, про Голодомор, коли відверто от, завантажують потяги з зерном і відправляють за кордон. В принципі, це є правда. Тобто зерном торгувала радянська влада активно, бо потрібні були що, тверда валюта. Валюта, за яку закуповувалися станки, за яку закуповувалися обладнання для заводів. Це правда було все. От, але якби справа в тім, що ну, індустріалізацію ж теж можна по-різному проводити. Да. Можна і проводити, грубо кажучи, форсовано, як Сталін, можна і проводити ну, повільніше. Да. Хай не з такими швидкими результатами, але без мільйонів смертей. От, тому в основному це зерно йшло на продаж. Тобто... Чи вдавалося українцям залишити Україну, виїхати за кордон? Так, з цим були проблеми великі. Власне, навіть залишити рідне село була проблема. От, але справа в тім, що мешканці саме Правобережжя, тобто тих областей, які були на правому березі Дніпра, ну, враховуючи, що тоді кордон був все-таки дещо прозоріший, ніж сьогодні, тобто, грубо кажучи, не було там, не знаю, смуги під струмом да, якої-небудь, чи там датчиків якихось, то вони тікали, само собою. У нас є купа даних про те, що влада Другої Речі Посполитої, вона постійно фіксує випадки, коли переходять кордон. Українські селяни із сіл, які розташовані за лінією якби, кордону, от, і вони тікають до ну, з українських земель під владою Речі Посполитої, Польща. От тікали, само собою тікали. Але втекти з Харкова на правобережжя було вкрай важко, селяни безпаспортні. Тобто їх ловлять по дорозі, їх розвертають назад. І якби втекти от з нашої області, да, дуже складно було в цьому плані. Втекти з Київської, припустимо, було простіше. Там тікали значно більше. Ну, і успішно тікали в тому числі. Скільки, в принципі, число жертв Голодомору? Дуже спірне питання. Багато різних цифр є. Питання спірне, тому що ну, воно політичне, ясно, що річ у тім, що питання про кількість жертв великих трагедій ХХ століття, воно завжди спірне. Ми так і не знаємо реальну цифру по Холокосту. Да? Ми так прийняли 6 мільйонів, ну хай буде. От, те саме з Голодомором. Ну, на сьогодні найчастіше історики, такі, я б сказав, ну, налаштовані патріотично, говорять про 6-7 мільйонів по Україні. Відповідно, по області ця цифра має бути від 1 до 2 мільйонів. Область, ще раз повторюсь, була величезна, вона була столична, от відповідно кількість жертв мала бути велика. Найобережніша оцінка – це за мільйон, тобто більше мільйона, найбільш радикальна – це 2 мільйони. От десь в цьому проміжку воно і коливається. Ну, це 50% населення Харківщини? Ні, повторюсь, 6 мільйонів. Населення в цей час, вона ж велика. От це плюс Харківська, плюс Полтавська, плюс Сумська нинішня. Тобто це 6 мільйонів населення от, і вимирає від 6 до третини. Тобто ось від 1 до 2 мільйонів. У 2006 році, якщо не помиляюсь, Україна визнала геноцидом українського народу. Так. А що до інших країн? Визнають, потроху визнають так само. Ну, в Штатах там вже на рівні штатів визнавали, от уже процес, я кажу, це давно йде. От і самі, власне, Сполучені Штати визнається по світу. Само собою, що це знов-таки питання політичне, питання складне, тому що, розумієте, є певні лобі, да? От є певні лобі, які там працюють або за цей факт, або
голосував проти, да, в даному випадку. Політичне питання, так? Так, це політичне питання. Тобто, в будь-якому разі, те, що це трагедія, да, визнають абсолютна більшість, ну, крім відверто прорадянських чи там таких якихось елементів. От. Але от, чи це є там соціоцид, да, вбивство селян, чи це є геноцид, вбивство народу, да, тобто етноцид, вбивство українців саме. Отут історики сперечаються, і сперечалися вони, і само собою, що якби, ну, просто за прикладом Холокосту, українців багатьох ясно, що от їм дуже хочеться, аби все-таки це виглядало як геноцид. І воно, в принципі, дійсно виглядає так. От. Але, повторюсь ще раз, є точка зору, що це от соціоцид, да? Тобто вбивство селян перш за все. Хоча те, що саме в Україні він мав найбільший розмах, це якби, натякає на те, що справа була не тільки в їхньому соціальному походженні. Коли так масово почали розсекречувати документи, де ми могли, історики, могли такі дійсно корисні факти дізнатися? Ну, з 90-х років, власне, перші документи серйозні ще в кінці 80-х, от коли працювали покійні там Конквест, Мейс, да, в архівах, значить, от, власне, тоді з кінця 80-х вже почали розсекречувати, ну, так, всерйоз. Спочатку це були документи державні, потім це документи ОДПУ, тобто органів внутрішніх справ різні. І протягом 90-х, 2000-х, 2010-х основні документи по Голодомору, ті, які в Україні, вони вже всі розсекречені. От. Ті, які в центрі, тобто російські, там не все абсолютно 100% розсекречено, але в цілому розсекречена більшість справ. От, якби. І от ті, хто працював в архівах, якби, ну, не є фахівцем вузьким з теми Голодомору, тому сам з документами не працював, але опубліковані читав, само собою. От, можу сказати, що, ну, якби картину скласти, там, не знаю, умовно кажучи, от, хто в нас винний, хто якби віддавав накази, хто був там передаточним механізмом, з цим проблем немає, якби, і от, в середині 2000-х там навіть справа була на Кагановича, на Сталіна, Молотова і Менделя Хатеєвича, да, на тему Голодомору, ну, але справу закрили з причини смерті всіх обвинувачуваних. Ну, так, да, Каганович останній, в 91-му році помер. В Харківській області чи є в архівах якісь цінні документи? Так, є. Є, само собою, є у нас обласний архів, там є документи, вони кілька вже видали видань, да, присвячених саме темі Голодомору, плюс є книжка Ігоря Шуйського, вона на архівних документах, так само вона там, значить, це Голодомор першій столиці, так вона називається, от, плюс видання саме документів, наш обласний архів публікував, тому документи є, подивитися можна, якщо, кажуть, ну, зараз проблема просто з коронавірусом, да, відповідно, сидіти в архіві проблемно, але опубліковані збірки є, причому це саме працівники архівів їх систематизували, видавали, і там, ну, маса речей таких, і про причини смертей, і відповідно, ну, всякі різні моменти, тобто проблем немає. Чи є ще, так скажемо, площа для дослідження, як ви гадаєте, на темі Голодомору? Є, само собою є, тобто, якби, ну, перш за все, копати в яких напрямках, як на мене. Ну, ясно, уточнення із конкретними справами, да, тобто, от, припустимо, у нас кількість справ, це десятки тисяч, да, про померлих от від голоду, там їхні документи, які їх стосуються, там повний мартиролог ще складати і складати, да, от, по тому, що в нас є, ну, щось вже складено, от, але, в принципі, там є ще над чим працювати. Далі, щодо людей, які в цьому були задіяні, да, там, ну, якщо про головних винуватців, ну, у нас вже є уявлення певне, да, там, це конкретне коло осіб, от, про те, хто виконував на місцях, про те, хто входив до складу, припустимо, буксирних бригад, да, там, ну, грубо кажучи, справа на десятиліття, да, розбиратися з тим. Інша справа, що деякі з цих людей живі до сих пір, да, дуже мало, безперечно, дуже мало, але живі. От, родичі їхні живі, яким, ну, дуже вже не хотілося, аби це випливало, бо самі розумієте. Ну, хоча ви знаєте, що на селі там нічого не приховаєш, і, відповідно, ну, насельці, вони, як правило, знали, хто голодував, хто, відповідно, відбирав хліб. От. Але одна справа – це коли там знають про це твої односельці, інша справа – коли це там опублікують де-небудь у збірці документів чи там книзі якісь. Да? Ти читаєш про свого родича, що він там який-небудь твій дід, да? Він от брав участь у реквізиціях хліба. Само собою, що це не дуже людям хочеться, але, ну, правда, вона і правда, від неї нікуди не дінешся. Ясно, що нащадки не несуть, як кажуть, відповідальності за гріхи предків. Але, ну, це треба робити, бо якщо забути, ну, буде погано. Дійсно, так, щоб не забувало. От так. Зараз такий тиждень, так, коли проводяться і заходи, так, і виставки. Чи достатньо цього, як ви вважаєте, на сьогоднішній день? Бо говоримо, ну, в принципі, говоримо тиждень про це. Так, власне, так. І ми програму організували. Я зрозумів, да, бо це ж запали свічку акція. Так.
От. Ну, річ у тім, що якби говорити про це варто, і, мабуть, не тільки в листопаді, в кінці, да, коли у нас от є ця акція. От. Але розумієте, ну це тема важка. Жити з фактом, знати про те, що да, от в історії був там Голодомор, Холокост, ще там геноцид вірмен, припустимо, 15-го року. Ну, нам, історикам, ми маємо певний імунітет. Да, ми про ці теми можемо говорити, ми їх проговорюємо регулярно. У нас, якби, попри те, що там у когось загинули родичі в Голодоморі, хтось там постраждав від Холокосту. От, але ну, нам про це легше говорити. Пересічній людині говорити і пам'ятати постійно про це важко. Тому ну, часто це да, згадується, як правило, там, раз на рік чи там, от кілька разів може на рік. Але, чесно кажучи, говорити про це все одно треба. От, бо не пам'ятати про те, що трапилося раз, не можна, бо воно може трапитися знову. В тій чи іншій формі. От, тому, як на мене, ну, треба про це пам'ятати, треба про це нагадувати. Молодь зрозуміла, що вона сприймається по-іншому. Да? Це для них якийсь факт там, давньої історії, не знаю, як там Пунічна війна, чи там, не знаю, ще що-небудь таке давнє. От. А для людей, які застали Радянський Союз, які там ще пам'ятають, яким родичі розповідали, там, ну, там, бабуся, припустимо, як мені. Да? От. Ну, для них це якась, така, знаєте, історія пропущена через них. А для людей, які це не бачили, не знали, не чули, що таке Радянський Союз, ну, для них треба це більше і частіше, мабуть, говорити. Да? Щоб потім ну, не з'являлися такі, знаєте, радянські патріоти, народжені там, в 2000-х роках, і кажуть, то все класно, Радянський Союз був кльовий, там все було окей, Сталін молодець, якби, все добре. Тобто, ну, це сумно, насправді. Так. Дякую вам за цікаву розмову. Немає за що. Це була «Точка зору». У гостях у нас сьогодні був Денис Журавльов, доцент кафедри історії України історичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна. Бережіть себе!